Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, по-перше, хочу подякувати керівництву парламенту за те, що на цей тиждень є кілька важливих промислових законопроєктів, і прошу фракції та групи підтримати їх. Це проєкт закону 3035 про старательську діяльність, який дозволить нарешті легалізувати цю сферу, зробити її сферою підприємницької діяльності, наповнення бюджету, забезпечити легальну зайнятість і безпеку тих громадян, які зайняті цією працею. Також дуже важливим є законопроект 5113. У мене прохання посунути його вверх щодо розгляду, щодо реструктуризації заборгованості Дніпровського підприємства «Південмаш». Аналогічний закон ми прийняли щодо реструктуризації заборгованості Антонова, і сьогодні маємо зробити те саме для космічної індустрії. Окрім цього, Андрій Володимирович, пропоную цього тижня розглянути ще кілька важливих законопроектів. Зокрема, 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, а також про встановлення важливих технічних регулювань, які дозволять Україні абсолютно зняти всі застереження щодо потенційної невідповідності мораторію на експорт лісу-кругляка угоді СОТ. Тобто цим законом ми повністю знімаємо всі питання з закордонними партнерами, їх застереження щодо дії мораторію лісу-кругляка. Зберігаємо мораторій, зберігаємо український ліс і задовольняємо наших шановних міжнародних партнерів. Окрім того, пропоную розглянути законопроект 5105 про державні інвестиційні проекти для того, щоб у нас в Україні справді ця сфера почала працювати в інтересах держави. Щоб там були не тільки реконструкція чи ремонт Маріїнського палацу, чи якісь важливі соціальні проекти, а щоб це були стратегічні проекти, які здатні відновити українську промисловість, українську економіку і підвищити добробут громадян України. Дякую. Віктор Валерійович, будь ласка.